економічне бронювання. Яке ваше ставлення? І наскільки важливо зробити, реалізувати цю ідею, щоб вона була соціально справедлива і торкалася не лише тих, хто нині ще не мобілізований, а й тих, хто вже мобілізований? Бо закон один для всіх. Закон один для всіх. Якщо економічне бронювання застосовувати повністю або наново, так, воно і так працює, економічне бронювання, щодо стратегічних галузей, то воно повинно бути справедливе. І ось тут, як знайти цю справедливість, це і є завдання, чесно, Міністерства економіки, передусім прем'єр-міністра України. У нього є це завдання. Ті моделі, які вони мені показували, чесно, я вважаю, що поки що вони не зовсім справедливі. Тому що тут складно обирати одну професію, не обирати іншу. Інші повинні бути критерії. Критерія все ж таки не професія. Щодо критичної інфраструктури і професій, без яких не може просто вижити це військо в час війни, так це вже зроблено. Ми розуміємо, що оборонка працює, а люди там заброньовані. В тому чи іншому виді, але ключові спеціалісти, вони всі працюють, це факт. Але все інше, це дійсно складне питання. Я думаю, що воно не запроваджено досі саме через це, тому що знайти цей баланс складно. Військові бояться, тому що буде недостатньо, через це вважаю, що буде недостатньо нових сил. А бізнес по-іншому відноситься. Якщо це буде, які критерії, щоб це не було, що тільки бізнес там, де дуже багаті там, прибутки сильні, а як же середні, а як же мали. І тому, мені здається, тут поки балансу немає, отак не можна просто шашкою махати. Мобілізація з 18 років. В окремих ЗМІ з'явилася інформація про те, що міжнародні партнери тиснуть на Україну в цьому питанні. Хочеться від вас почути, яка є інформація, чи є передумови до зменшення мобілізаційного віку, і що має статись такого, аби в парламент винесли на розгляд це питання? Партнери хотіли би, щоб був зменшений вік. У нас мобілізація з 25 років. І ми поки що не бачимо, для чого вводити ці зміни. Я вважаю, що це на сьогодні це небезпечно. Є інструмент. Для чого є інструмент? Будь ласка, у Міністерства оборони є контракти. Є можливість контрактуватися по своїй волі. По своїй волі може будь-яка людина і в віці молодшому, ніж 25 років. Міністерство оборони повинно пропонувати спеціальні, скажімо так, спеціальні контракти, спеціальні умови. І тоді людина, якщо вона хоче піти туди служити, на таку контрактну армію має право йти і служити в будь-якому віці, відповідно чинного законодавства. Поки що так. Ви сказали, що побоюєтесь цього питання, тому що може бути відтік молодих людей. І справді зараз є така тенденція, деякі народні депутати називають різні цифри, скільки на початку навчального року виїхало молоді. І це також великий виклик для України. Серйозний виклик – це наше майбутнє. Це виклик. Я щодо відтоку, в будь-якому випадку, в час війни, відтік людей є. Ті інші люди, хто має право за законом, вони можуть їхати, але планів на сьогодні щодо мобілізації з 18 років, те, що хтось говорить, їх дуже багато вкидів різних інформаційних, і це велика проблема в цілому. Тому ніяких таких планів немає, на сьогодні немає. Ви сказали про справедливий результат, закінчення війни, нашу перемогу. Можливо, нам доведеться чимось жертвувати. Все ж таки для нас перемога кордону 91-го, 2002-го. Чи є якийсь компроміс між цими? Складно говорити. Ми в будь-якому випадку не можемо визнавати території, які окуповані, не можемо визнавати територіями Російської Федерації. І це одне з найскладніших викликів, які є. Тому що всі розуміють, що те, що зробив Путін, там вписав в Конституцію свою деякі наші території, це серйозна проблема, це
Ну, тобто він просто вкрав їх, не тільки тимчасово окупував. Я в цьому впевнений, що це тимчасова окупація. До тих пір, поки Україна юридично щось не закріпить. Дуже серйозний момент. Тому що в житті буде, може бути по-різному. Залежить від нас, від нашої міцності. Залежить від втоми партнерів або не втоми, від бажання або зміни політики. Багато речей. Але є історичний погляд на це. Наша земля, вона закріплена в нашій Конституції і в усіх міжнародних документах. Так, вона є. Вона зрозуміла, з зрозумілими кордонами. Може бути по-різному, може бути статися. Але поки Україна юридично не визнає ті чи інші території, в той чи інший момент навіть одне село тимчасово окуповане не визнає його російським, воно залишиться українським. Запрошення до НАТО, дозвіл бити по Росії далекобійною зброєю, захист українського неба силами протиповітряної оборони партнерів, зокрема Румунія чи Польща. Ці питання, які є в плані перемоги, вони давно дискутуються і не мають консенсусу через партнерів. Не допомагають аргументи, Росія продовжує піднімати планку ескалації. Я чекала, наприклад, якщо особисто цього дозволу бити по Росії після удару по Охматдиту, цього немає. Але це знову ви прописуєте в плані. Чому, на вашу думку, це має змінитися зараз? Якщо ми не будемо тиснути, нічого не зміниться. Тобто вимагає більшого? Навіть не більшого, воно може, так і є, чесно, я вважаю, і справедливо. На нашу думку, я знов-таки повертаю, що у різних країн є своє життя і є свої думки. І всі, не всі досі розуміють, що ця війна, вона всіх. Деякі все ж таки вважають, так, ми дуже поважаємо Україну, сильний народ, який справедливо бореться за своє існування, але це їх війна. Є частина країн таких. Ми повинні, знаєте, розуміти це. Може, навіть іноді ти не поважаєш думку того чи іншого партнера, але ти повинен це зрозуміти. Тоді легше. Просто легше розуміти, на що ти розраховуєш, а де це просто фантастика. І тому ви запитали просто про бити по Росії. Так, тому ми вимагаємо в плані, що нас дійсно посилить. Що стосується бити по Росії, знаєте, як вчора, мені здається, щось на кшталт вашого запитання було на прес-конференції. Я чесно сказав, що я пам'ятаю мій діалог про патріоти. І я пам'ятаю, як мені сказали, навіть не думай. І було багато різного, різні голоси, по-різному це було. І як це в 16, тощо. Я не говорю, що все це нам допомогло закінчити війну. Точно те, що допомогло нам вистояти і зберегти себе, свою країну, факт. І тому треба щоденно працювати так, як останній день. По-іншому просто не вийде. Це треба працювати і тиснути. Деякі зміни в політиці тих чи інших держав через вибори знов-таки можуть ускладнити ці моменти, знаєте, наново знайомитись прийдеться, так, скажімо. Ось. Але тим не менш,